Ой. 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 А ну як ви граєтесь, показуй. Майкл, показуй, як ти граєшся. Давай, давай. Ну, куди? Іди обратно. Майкл, обратно. Подійди. Ти подійди. Ти подійди. Ай, ти подійди. Ай, ти подійди. Нічого себе, я не знала, що він так грається. Ай, ти подійди. Давай. Руки вверх. Руки вверх. Руки вверх. Не кусай, так тільки прикусуй, так? Ні, не кусай, я вообще не кусаю. Вообще не кусаю. Майкл. Давай руки. Довольный. Кишка. Натуральна кишка. Заморився один. Давай. Кто это такой большой? Кто это такой большой? Ага, был малый. А кто это такой? Я буду. Жирить. И буду. Жирить. Давай руки. Оп. Все. Замути. Вот это ты разъелся, Майкл.